Пісню про червону калину виконує 9-річна Поліна. Вона виступає на фестивалі однією з перших, але на сцені вже не вперше, тому тримається впевнено. За плечима юної співачки десятки конкурсів, але цей особливий. Дівчина раніше не виступала під живу музику. Я ніколи ще не пела, але мені подобалося. Це дуже цікаво. І то, що говорять, що це тяжело, то це неправда. Ось наступний учасник Микита вирішив підкорити журі виконанням англомовної композиції, відомої у всьому світі піснею «Maybe I, maybe you». Вона мені подобається. Вона душевна. А хвилювання якесь було? Так, було. За те, що я можу забути слова. Та слова Микита не забув. Підготуватися до виступу йому допомагала тренерка Євгенія Дубова. Протягом 2 днів вона займалася з учасниками. Вчила їх не стільки співу, скільки співпраці з оркестром і виконанню пісні під живу музику. Дітки звичайно виступають на конкурсах під мінусовку, тобто це записана музика, і вони звикли до того, що все просто, із колонок вони слышать свій голос і цю ж музику. А тут, виходить, музика везде. Це як живий організм, але це дуже приємно. Запоріжжя – це 7-й регіон, який відвідали вокальні тренери, оркестр та журі. В кожній області обирали кращих. На Харківщині там близько 2000 дітей, там 30 з чимось були в фіналі. Звичайно, перемагає одна дитина і буде представляти область на національному відборі. Національний відбір відбудеться в березні наступного року в Києві. Переможець всеукраїнського етапу поїде до Італії. Там представлятиме Україну на міжнародному фестивалі «Санремо Джуніор». Катерина Філімонович, Сергій Регеда, телеканал «Зет».